Друзі, вітаю! У цьому відео ми покажемо вам дуже цікаву і дешевшу альтернативу портативним зарядним станціям. Отже, скоро зима, і ймовірність відключення електроенергії зростає з кожним днем. Звичайно, зручним способом забезпечити свою домівку електроенергією на час відключень є портативна станція. Але попит на них росте в геометричній прогресії, і відповідно ціна зростає і зростає. А навіть якщо ви згодні викласти кругленьку суму, не факт, що вони є в наявності. Саме тому ми вирішили запропонувати вам вигідну альтернативу. Автономний перетворювач Altec ASK12 і гелієвий акумулятор. Потужність такої системи може бути від 400 Вт. Ємність можна зробити ту, яку вам потрібно, просто під'єднайте відповідну кількість АКБ. Які є переваги? По-перше, це повноцінне джерело безперебійного живлення. Можна підключити до важливих побутових приладів, а через чисту синусоїду підходить для живлення насосної групи опалення. По-друге, це ціна. Така система коштує в 1,5-2 рази дешевше, ніж портативна станція подібної потужності і ємності. По-третє, легкість підключення. Розглянемо більш детально. Почнемо з пункту 3 – підключення. Під'єднуємо червоний дрот до червоного. Відповідно, чорний до чорного. Все, наша система змонтована, та можемо підключати наш перетворювач до мережі 220. Відповідний звуковий сигнал відповідає, що система готова працювати і можна під'єднувати наш електроприлад. Розглянемо схему з підключенням двох акумуляторів. Дуже важливо, щоб вони були однакові і підключені паралельно. Мінус першого акумулятора поєднується з мінусом другого акумулятора. Плюс першого акумулятора поєднується з плюсом другого акумулятора. Мінус перетворювача підключається до першого акумулятора мінусової клеми. І плюс від перетворювача підключається до другого акумулятора. Наша система зібрана. І тепер можна під'єднати її до мережі 220. Система працює. Пункт 2. Ціна. Така система коштує приблизно десь $200. Портативна станція з подібними характеристиками буде коштувати від $300. Пункт 1. Джерело безперебійного живлення. Через цю систему можна підключити, наприклад, насосну групу опалення. І якщо відключається світло, перетворювач Altec автоматично починає віддавати енергію з акумуляторів. Розглянемо. Під'єднаємо до нашого перетворювача електроприлад. Відключаємо живлення від мережі. Перетворювач автоматично подає енергію з акумулятора. В залежності від ємності батареї вам вистачить від 3 до 6 годин автономного енергопостачання. Освітлення, опалення, телевізор, заряджання, гаджети – це не проблема для інвертора ASK12. Отже, робіть висновки і обирайте систему під свої потреби. Перетворювач Altec ASK12 потужністю від 400 до 2100 Вт. Можна використовувати гелієві акумулятори від 40 до 200 ампер годин. Звертайтесь в дилерську мережу Altec і купуйте комплекти ASK плюс АКП.